У Житомирському обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка, на якій експонують скелет динозавра пситакозавра, якого ще називають динозавром-папугою. Його вік сягає від 12 до 40 мільйонів років. Як розповів завідувач відділу природи обласного краєзнавчого музею Петро Печенюк, скелет для виставки надав волонтер, палеонтолог та колекціонер із Києва Микола Пилипенко. Його в музеї зібрали і експонуватимуть упродовж півтора місяця. Відомо, що пситакозавр проживав на території Східної Азії. Загалом у світі є близько 400 скелетів цієї тварини. На виставці також можна побачити найдавніших представників тваринного життя на Землі. Це відбитки на осадових породах медузоподібних організмів, які дуже рідко зустрічаються на території України. З-поміж іншого, тут є і відбитки найдавніших рослин – псилофітів.